Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Гаряче було на четвертій сесії Чернівецької обласної ради. Питання подвійного громадянства, проблеми децентралізації та ремонт доріг. Неповний список того, що сьогодні обговорили народні обранці. Всього на порядок денний винесли понад 5 десятків питань. Чи вдалось депутатам розглянути всі – далі у сюжеті. Перед початком розгляду питань порядку денного до депутатів звернувся учасник АТО Євген Марусик. Військовослужбовець розкритикував роботу правоохоронних органів та висловив свою незгоду із виділенням земельної ділянки на вулиці Залозецького для працівників Національної поліції. Люди добрі, за моєю інформацією, є 54 інваліда лише в Чернівцях. Є не один десяток добровольців, яких немає не то, що статусу учасника бойових дій. Вони викинуті, вичеркнуті зі списків всіх пільг і всієї уваги зі сторони держави. Для них немає ні землі, ні коштів для зведення багатоквартирного будинку. А для працівників чи міліції, чи поліції, як правильно, я не знаю навіть, є. Майже кожного дня є запитання до роботи працівників міліції чи поліції, я не знаю, як правильно. Учасник АТО звернувся до всіх присутніх у сесійній залі вийти до нього на знак підтримки. Я би хотів звернутися до всіх вас тут присутніх, до моїх побратимів, до волонтерів, до жителів Чернівців та області і до депутатів в тому ж числі, до преси. Хто підтримує мої слова, хто на моїй стороні, прошу, підійдіть, будь ласка, до мене. Зголосили ще не всі. Не минули увагою народні обранці ситуацію в Хотині. Місцеві жителі неодноразово збирались на масові акції протесту проти перенесення ряду структур із їхнього районного центру до селища Кельменці. Сьогодні від імені громадськості депутат обласної ради Любов Годнюк зачитала звернення до Верховної Ради, Кабміну та Президента України. Щороку місто Хотин і Хотинську фортецю відвідує 100 тисяч туристів, 20% з яких – іноземці. Передавати місто з тисячолітньою історією у підпорядкування селища міського типу сприймається жителями Хотинського району як наруга над історією, як бездумне впровадження реформ заради реформ, а не заради результату. Громада Хотинщини просить звернутися до Верховної Ради України, президента України Петра Порошенка, вжити необхідні і достатні заходи для внесення змін до нормативно-правових актів. Також в доповідях торкнулись питань ремонту доріг на Буковині, знищення водоспаду в Путильському районі. Найбільше дискусії викликали у народних обранців питання подвійного громадянства. Громадські активісти раніше заявляли про те, що окремі депутати обласної ради користувались наявністю і українського, і румунського паспортів для ввезення сусідньої країни автомобілів без сплати митного збору. І хоча цю інформацію ніхто офіційно так і не підтвердив, питання стоїть гостро. Схема дуже проста. Представляється, значить, це саме при ввезенні автомобіля на територію України, допустим, прикордонникам показується паспорт України, митниці вже показується паспорт громадянина Румунії. Да? Інспектор митниці не знає всіх на пам'ять. Да? Держава втрачає надзвичайно величезні надходження до бюджету. По нашим підрахункам, скажімо, тільки по Чернівецькій області це є мільйони. Ми категорично проти того, щоб особи, які мають подвійне громадянство, щоб вони займали державні структури, були представлені в виконавчій владі. Вони не мають права бути депутатами обласної, районної, міської, сільської чи іншої ради, а також працювати у правоохоронних структурах. Всього на четверту сесію обласної ради винесли 58 питань. Сьогодні встигли розглянути більше десятка. Зокрема, прийняли в свої ряди нового депутата, призначили керівників комунальних установ та схвалили декілька програм розвитку області. Олена Гунчак, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Надвечір ситуацію щодо заяви учасників АТО про необхідність йому піти у відставку прокоментував начальник головного управління Нацполіції у Чернівецькій області Сергій Пілігрім. У коментарі журналістам очільник правоохоронного відомства пояснив ситуацію з виділенням земельної ділянки під будівництво житла для працівників тодішнього управління МВС у Чернівецькій області. Зазначив те, що розмова з учасником АТО Євгенієм Марусиком таки відбулася. Поспілкуватися із ним начальник головного управління Нацполіції вирішив, за його словами, аби зняти соціальну напругу. Я його запросив
Після того, як я прочитав оце на його сторінці, то мене в Фейсбуці, то мене це обурило. Я даже, ну, я не буду тут зачитувати, ви читали це і бачили. То я йому сказав, кажу, ти був в АТО, я був в АТО, ну навіщо ти льєш бруд на головне управління? Ну він, то що там на повишених тонах, так Євгеній, він завжди, у нього така річ, що він на повишених тонах розмовляє. Ніякого скандалу у мене з ним не було. Люди зараз читають і люди думають, що зараз міліції чи поліції виділили земельну ділянку. А це ще було в 2006 році. Буковинські громади звітують про 100 днів свого добровільного територіального об'єднання. Нагадаємо, 14 серпня минулого року обласна рада прийняла рішення про утворення 10 таких громад, до яких увійшли 30 сільських рад та 44 населені пункти. Про їх перші кроки і перспективи знають наші кореспонденти. На початку цього року 10 об'єднаних громад вже отримали повноваження і ресурси як у міст обласного значення. Йдеться про зарахування до їхніх бюджетів 60% податку на доходи громадян. Також вони отримують медичну та освітню субвенції, без яких, як кажуть, громадам вижити практично неможливо. Це не говорить про те, що ми сіли і чекаємо на те, що нам паде з Києва. От відкриття служб, які надають послуги реєстрації, архітектурно-будівельні. Другий момент, я вам хочу сказати, що всі наші колеги вже розпочали роботу над тим, щоб оновити генеральні плани і оновити картографічні матеріали, які з 61-х років на наших об'єднаних територіальних громадах. Зокрема, і субвенцію, яку надає Мінрегіонбуд і Кабінет міністрів, передбачає також виконання на оновлення містобудівної документації. У перспективі об'єднані громади отримають субвенцію на розвиток інфраструктури у понад 45 мільйонів гривень. Найбільше матиме Мамалигівська громада – понад 8 мільйонів гривень. Рахувалося по кількості сільського населення і площі об'єднаної громади. За чіткою формулою, зараз є проєкт постанови Кабінету міністрів про порядок освоєння цих коштів. В об'єднаних громад нині роботи ще не початий край, як кажуть, проблем більше, ніж досягнень. Усі землі, які знаходяться за межами населеного пункту, ми до них на сьогоднішній день юридично не маємо ніякого відношення. От, ми подали, знову ж таки, передати нам права. Тоді ми зможемо викликати своїх фермерів, які працюють, і заставляти їх заключати з нами угоду. Тоді це буде зареєстрована угода на кожну ділянку, і тоді з них можна вимагати сплачувати. 100 днів для об'єднаних громад були непростими. Невідкладних завдань у перші місяці було надто багато. При цьому селищна рада змушена була паралельно відвоювати приміщення, раніше надані в оренду різним установам та організаціям. Нам інколи з районною владою доводиться сперечатися, доказати свою точку зору на те, що цих структур нам не вистачає. Буковинські об'єднані громади також створили і свій орган, так звану агенцію, котра управлятиме розвитком інфраструктури добровільних територіальних громад. Ольга Лучик, Володимир Дораш, телеканал «Буковина». Нині Збройні сили України переходять на стандарти НАТО, одним із критеріїв яких є комплектування Збройних сил військовослужбовцями, які йдуть служити за контрактом. Тому вже 50 новобранців з Буковини відправилися до навчальних центрів, а вже після розподілу потраплять у зону АТО. Спілкувалися з військовими і наші кореспонденти. Пан Сергій вдома залишає дружину та двох дітей. Каже, рідні з розумінням поставилися до його бажання служити, адже він на власні очі бачив, що таке війна. За його плечима і Ірак, і перша ротація в АТО, а це запеклі бої за місто Щастя та Луганський аеропорт. Був поранений, але відновивши здоров'я, знову повний енергії та сил захищати свою землю. Чому я прийняв це рішення? Ну, це було, якби я вже не мальчик маленький, це було свідоме рішення людини, якій вже 30 років. Тому що, по-перше, наша держава поставила вже певні відповідні умови для проходження військової служби за контрактом, які мене задовольняють в більшій частині. 50 охочих поповнити лави професійних військових буковинців нині відправилися у навчальні центри. Більшість цих людей мають військову спеціалізацію.
Планове завдання на перший квартал для обласних військових комісаріатів області – це 410 чоловік. Уже нами призвано на військову службу за контрактом 134 чоловіка. Сьогодні ми з обласного збірного пункту відправляємо у навчальні центри кандидатів на військову службу за контрактом 50 чоловік. Із цих 50 чоловік ми направляємо у селище Старичі Львівської області для проходження навчання. Місто Житомир – це високомобільні десантні війська і навчальний центр селища міського типу Десна. Контрактна служба має ряд критеріїв. До прикладу, фізична та психологічна підготовка військовослужбовців. Кандидати на контрактну службу обов'язково складають психологічні тести. Ну, до прикладу, там, чи ви вважаєте, що присяга батьківщині втратила свою актуальність? Тобто, по тому, як людина відповість на це питання, можна зрозуміти її якісь дійсно моральні якості, її спрямованість, її ідеологічні якісь. Серед тих, хто хоче пов'язати своє життя із військовою службою, нерідко можна зустріти і жінок. Пані Ольга – єдина, яка сьогодні вирушить на навчання з Чернівецької області. Вдома її чекатимуть двоє діток. Проте, розповідає, така доля не для всіх. Я вважаю, що не всі придатні, не всі можуть і психологічно, і морально, тому що не всім дано. Але ті, хто можуть. І це треба хотіти, і треба себе перебороти. Якщо хочеш, і тебе і перевчать, і навчать. Да. Частина набирає собі людей таких, яких їм потрібно. І ти повинен бути потрібній частині. До квітня військкомати області мають укласти понад 400 контрактів, тому чергова хвиля мобілізації поки відкладається. Анастасія Кукоячук, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» заборгувало понад 440 тисяч гривень «Чернівці Обленерго». Через таку ситуацію у Чернівцях від електропостачання мають відключити 15 котелень, які саме відмикатимуть, узгоджувала спеціальна комісія обох підприємств. Садочки, школи, медичні установи та багатоповерхові будинки поки не чіпатимуть. Утім, якщо ситуація найближчими днями не покращиться і заборгованості хоча б частково не покриють, всі ці установи залишаться без тепла. Про це у телефонній розмові розповів заступник комерційного директора ПАТК «Чернівціобленерго» Олег Змеул. Визначено і узгоджено з Теплокомуненерго ряд об'єктів в межах 15 штук, в тому числі і теплопункти, по яким на сьогодні заплановане обмеження електропостачання. І зараз проводяться ці роботи спільно з Теплокомуненерго. Споживач проводить відключення своїх об'єктів, а наші працівники відповідно це фіксують, опломбовують доступ до для того, щоб споживач не міг самостійно включитись самовільно. Попередили споживача про обмеження електропостачання його об'єктів з сьогоднішнього дня і до кінця місяця. Відповідно, під час проведення цих відключень ми також з'являємося стороною, яка несе збитки, тому що ми не відпускаємо трещини, відповідно, несемо збитки по недовідпуску і недоотримання грошових коштів. Ми змушені були піти на цей захід з обмеження електропостачання. Відповідно, ми готові сідати за круглий стіл і домовлятися з споживачем, з міською владою. Колектив редакції Кіцманської районної газети «Вільне життя» запропонував районній держадміністрації та районній раді вийти зі складу співзасновників. Як повідомила телефоном головний редактор Ольга Кулько, видання першим з районних газет Буковини вирішило взяти участь у пілотному етапі реформування засобів масової інформації. Ми давно планували це зробити, звичайно, але закон, який вступив в дію з 1 січня 2016 року, він дозволяє зробити це цивілізовано, без спорів щодо майна,
права випуску газети. І тому, коли ми почули, що закон прийнятий, в принципі, обговорення редакції було недовгим. Ми всі вирішили, що цей шлях правильний і вчасний. Більше того, думаю, що 5-10 років назад роздержавлюватись було б легше, тому що зараз значно подорожчав друк, нестабільна дуже економічна ситуація. Але все ж таки нас переважило бажання робити газету цікавою, об'єктивнішою, і насамперед ми працюємо для читача. Військовий конфлікт на Сході триває майже два роки. У 2014-му чимало жителів Донбасу мали проросійські настрої і з осторогою ставилися до співвітчизників із Західної України. Чи змінилось це сьогодні? І як зустрічали буковинських артистів в зоні АТО? Відповіді на ці питання отримала наша знімальна група. Черговий репортаж зі Сходу. Дивіться далі. Другий день нашої поїздки розпочався із приємної зустрічі. В дорозі до Станиці Луганської на одному із блокпостів познайомились з буковинцем Ігорем. Він в АТО пішов добровольцем два роки тому. Всі бусики їдуть на Луганськ. Хтось щось везе, хтось просто їде там отримати якусь зарплату. Ви знаєте, дуже багато грошей туди їде, дуже багато товару перевозить. Це все треба виявляти. Наша праця. І порядок, щоб був. Щоб вони знали, що ми тут є, і для них це преграда. Каже, найважче тут бути далеко від рідних. Сумую по рідних, по батькам, по донькам. Доні, Юлічка, Ілєрочка, я вас люблю. І жінка моя Настя, я вас люблю дуже сильно. І маму з батьком, всім передаю привіт. Дякую. Далі головну роль у нашій поїздці взяли на себе буковинські артисти – співаки Святослав Край, Іван Дерда та Народний аматорський театр фольклору та етнографії «Оберіг» у Станиці Луганській виступили із концертом перед місцевим населенням. Музиканти розважали публіку впродовж години, виконували як естрадні хіти, так і українські народні пісні. Станиця Луганська сьогодні – це своєрідна межа між воюючими сторонами. Від кордону з бойовиками місто відділяють якісь метри, тож відлуння військових дій скрізь. І в будинку культури – то тут, то там, в даху дірки – наслідки обстрілів. Дуже важко. Дуже важко. Живеться тому, що не тільки тому, що війна, тому що дуже багато різних людей і хочуть все по-різному. Я хочу, щоб була Україна, і не бачу себе в іншій державі. Дуже хочу, щоб мої діти, мої онуки жили в Україні. Дай Бог нам усім терпіння, добра і миру. Наверное, ми вже привикли, і знаєте, як ми всі говоримо, лиш би не стріляли. Поэтому уже не жалуємося. Місцеві жителі кажуть, зараз приводів для радості у них небагато, тож концертом залишились задоволені. Ну, концерт мені дуже подобався, отличний. Підняли настроєння многим жінкам, не тільки мені. Я думаю, дуже раді всі будуть. Спасибо вам большое за ваше творчество. Приїжджайте к нам ще. Ми дуже щасливі, що до нас, в станицю нашу, приїхав такий гарний колектив із Чернівців. Дуже гарні артисти, ми дуже і дуже жінки щасливі, що накінець-то за нас спомнили, що ми тут знаходимося під час війни такої страшної, тяжкої. І ми всі щасливі, що єдина Україна, і вона повинна бути єдиною, тому що ми українці. Ми, допустим, перший раз от за два роки, які ми тут прожили, ну, можна сказати, в ужасній обстановці, сьогодні отримали дуже, ну, огромне удовольствие, тому що к нам приїхали гості Україна. І сьогодні ми правду почувствовали, що ми не одні, що тут о нас пам'ятають і люблять нас. Спасибо огромное всім тим, які сьогодні участвували в цьому празднику. З порожніми руками артистів публіка не відпустила. Як символ того, що люди зі Сходу та Заходу єдині, у прагненнях подарували жовто-блакитний стяг із написом «Станиця Луганська – це Україна». Олена Гунчак, Анастасія Кокоючук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».